Спочатку беремо отакий от уламочок відміни. Старенький він, брудний, відчищаємо. Потім беремо ґрунтовочку, ґрунтовкою, робимо в три слої. Далі, коли ґрунтовка відсихає, беремо білу емаль, білу емалью робимо вже таку от заготовочку. Я побачу, як хлопці збирають собі на сувеніри уламки відмін, гільзи. Спочатку подумав, може мені привезти. Нагадався, як колись у 2010 році дружина мене навчила вишивати. Пацани, все зачудили? А показала мені перших кілька стежків. Далі я зробив першу свою роботу вишиту. Я пригадав, який візерунок був. Вирішив цей візерунок перенести у вигляді малюнку на міну. От. І далі я вирішив розписати такі сувеніри для своїх бойових побратимів і одну роботу забрати собі. До речі, якщо подивитись тут, да, ми бачимо у цьому ромбі це символ маку. От, що означає мак у нас в Україні? Символ крові, символ полеглих воїнів. От на 9 травня пам'ятаєте, що у нас замість георгіївської стрічки був прийнятий символ червоний мак. А тому я вирішив, оскільки ця робота зроблена безпосередньо на передовій, мак буде дуже доречним. Ну, в результаті ми отримали отаку от роботу, такий сувенір. Ми можемо поставити десь на столі, можемо поставити сюди квіти. Вот так.